Вночі окупанти знову обстріляли мирні населені пункти Харківщини. Цієї ночі внаслідок ворожих обстрілів села Новоосинове Куп'янського району отримала легкі поранення 56-річна жінка. Госпіталізації не потребувала. Пошкоджено приватний будинок. Минулої доби ворог масовано обстрілював населені пункти Богодухівського, Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Ізюмського районів області. Внаслідок обстрілів Вовчанська-Чугуївського району пошкоджено щонайменше 3 приватні житлові будинки, господарчі споруди. У Куп'янську обстрілами пошкоджено 7 приватних будинків. Внаслідок обстрілу Станка селища міського типу Козача Лопань Харківського району загинув чоловік 60 років. Пошкоджено приватний будинок та гараж. У селі Петрівка Богодухівського району внаслідок артобстрілу пошкоджено багатоквартирний будинок. Поранення зазнали двоє цивільних чоловіків 69 та 52 років. Рятувальники звітують. За минулу добу здійснено 22 оперативних виїзди. 20 липня близько 14:30 ворог обстріляв приватний сектор у прифронтовому селі Чернещина Борівської громади. Виникло відразу 2 пожежі в оселях громадян. На території одного приватного домоволодіння горів будинок, гараж та господарча споруда на площі 150 квадратних метрів. В іншому господарстві будинок і господарча споруда на площі 72 квадратних метри. До ліквідації даних пожеж долучались рятувальники селища Борова та їхні колеги з Луганського гарнізону ДСНС. Останній осередок горіння вдалося ліквідувати о 14:15. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 57 одиниць вибухонебезпечних предметів. 20 липня стало відомо про надзвичайну подію, що трапилась у селі Верхній Байрак Балаклійської громади. Поблизу свого подвір'я 48-річний місцевий натрапив на невідомий вибухонебезпечний предмет, який знаходився у високій траві. Внаслідок його спрацювання чоловік отримав поранення і був госпіталізований до лікувального закладу. Обставини події з'ясовуються. За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку наші військові надійно тримають оборону. Минулої доби ворог намагався вести наступ в районі південно-західніше Масютівки, але успіху не мав та відступив з втратами. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, новини Харків. Цієї ночі окупанти знову обстріляли Одесу. За даними ОВА, вдарили по агропідприємству. 2 ракети влучили в зерносховище, зайнялася пожежа. Знищено 100 тонн гороху та 200 тонн ячменю. 2 співробітників отримали поранення. Понівечена також техніка рятувальників. Обстрілювали і Запорізьку область. За інформацією ОВА, загинуло 4 чоловіка. Зранку також атакували Очаків. Миколаївської області постраждалих немає. Протягом доби обстріляли Херсонську, Дніпропетровську та Харківську області. Є поранені. ЗСУ атакують на 3 напрямках фронту. Як повідомляє речник Генштабу, наші війська продовжують атаки на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. На напрямках Новоданилівка, Вербове, Новоданилівка, Роботине, Новодарівка, Приютне у Запорізькій області ЗСУ мали успіх. А під Бахмутом тривають тяжкі бої без зміни положень. З початку війни в Україні загинуло 494 дитини, зникло безвісти 996. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Найбільше постраждало дітей у Донецькій, Харківській та Київській областях. США продовжуватимуть шукати спосіб, як доставити українське зерно. Про це заявила посол США в Україні. Вона наголосила, що Сполучені Штати анонсували надання більшої підтримки українській протиповітряній обороні, щоб допомогти Україні захистити себе. Італійська бізнес-спільнота прагне і хоче долучитися до відбудови понівеченого війною Харкова. Про це йшлося на онлайн-зустрічі з представниками Італії, які зараз займаються питаннями відновлення України. Мер Харкова закликав італійців до спільної роботи задля того, щоб дати нове життя українським містам, які стали щитом для всього цивілізованого світу проти російської агресії. Зі свого боку, муніципалітет гарантує відкритість та повну прозорість у партнерських
своїх інвестиційних відносинах. Тому зараз, наголосив керівник міста, питання номер один – повернути людей до мегаполіса. Щоправда, для цього потрібно відбудувати всі зруйновані під час ворожих обстрілів житлові будинки. А статистика сумна. Близько 150 тисяч харків'ян і досі без даху над головою. Тотальної відбудови та реконструкції потребує і соціальна та критична інфраструктури. Я дуже хотів би, щоб ми налагодили такі плідні стосунки між Італією, урядом Італії і містом Харковом, для того, щоб ми мали можливість відновляти, відбудовувати житлові мікрорайони міста, бо для нас це головне завдання, щоб люди могли у більш-менш нормальних умовах жити у місті. Крім цього, я дуже зацікавлений в тому, щоб ми залучали до відбудови, крім цього, до відновлення інфраструктури, італійський бізнес. І зі свого боку хочу прогарантувати, що прозорість, відкритість, чесність в наших стосунках. Тому основне завдання сьогодні, щоб ми налагодили таку співпрацю між Італією і містом нашим. Звісно, є певні військові ризики, пов'язані з обстрілами, але я вважаю, що ми не можемо чекати закінчення військових дій, війни, бо ми повинні зараз вже і планувати, і починати робити те, що буде на довгі роки запорукою наших дружніх стосунків і відновлення міста Харкова. А поки за кордоном ухвалюють рішення, Харків не сидить, склавши рук. Так, протягом минулого року у місті змогли відновити 200 будинків. Плани на 2023 – ще 60 багатоповерхівок. В свою чергу в Італії підкреслили, що Харків в питанні відбудови українських міст для них в пріоритеті. Цікавить Харків і польську бізнес-спільноту. Інвестори готові до співпраці. Мер Харкова відзначив, що народ Польщі ще на початку війни почав допомагати харків'янам. І ця підтримка триває і досі. Місто Харків – це фортеця, це форпост боротьби всього світу за демократію, з країною-агресором. Це Росія, країна-агресор, який з першого дня війни розпочав обстріли, нещадні обстріли нашого міста, міста Харків. На жаль, дуже багато було жертв у місті серед цивільного населення. І хочу сказати, що завдяки нашим військовим, завдяки підтримки міжнародної спільноти, у тому числі і наших міст-побратимів, таких як Варшава, Ченстахова, Познань, Краков, Любліна, ми витримали це навантаження. Я маю надію, що ми разом з польським народом, разом з польським бізнесом будемо відновлювати місто Харків. Так, ми потребуємо інвестицій, так, ми потребуємо, щоб польський бізнес і світовий бізнес заходив у наше місто на інфраструктурні проекти, на відбудову. Так, є певні ризики військові, але це міждержавні гарантії, це страхування військових ризиків, над яким, я знаю, працюють європейські держави. І я впевнений, що у нас все вдасться. Всі напрямки, пріоритети, перші проекти та стратегію розвитку і відбудови післявоєнного Харкова місто планує презентувати на міжнародному інвестиційному форумі, що відбудеться у вересні в українській столиці. Тому мер Харкова закликав весь світовий бізнес та інвесторів долучатися до цього заходу, так аби разом закласти надійний фундамент відбудови нового Харкова. Міста, що одне з перших витримало удар з боку російського окупанта. Міста, яке прагнули захопити, але Харків не скорився. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Новини Харків. Двісті метрів магістрального трубопроводу перекладають спеціалісти КП «Харківводоканал» на вулиці Героїв праці. Кажуть, завдання не з простих. Усе виконували у декілька етапів. В першому етапі була проведена укладка водопроводних сітей в землю, в траншею. Виконана обратна засипка.
И вторым этапом сейчас мы производим переподключение в помещении насосной станции этих новоуложенных сетей уже к непосредственно к насосному оборудованию для подачи воды в висотні здання. Такі роботи планові, пов'язані зі зношенням труб. Тепер же їх замінюють на нові та сучасні, вироблені з поліпропілену. Крім того, оновлюють і старе обладнання, зокрема запірну арматуру. Так як тут сеть напорна, підкачка подає около 7-8 атмосфер давлення, це доволі таки велике давлення для 16-етажних домів, 12-етажних домів. І труби знаходились, скажімо так, ну, под повышенным воздействием давления. В связи с этим и учащалось количество повреждений из-за того, что уже, скажем так, стенка разрушалась трубы, коррозия была на трубопроводах. Через проведення робіт близько половини району, це 12 багатоповерхівок, тимчасово залишилися без води. Однак вже ввечері її постачання мають відновити. Водночас, додає Віталій Чупандін, цьогоріч Київський район є лідером за кількістю перекладених водопровідних мереж. В этом году мы уже с учетом июля месяца переложили 2,5 км водопроводных сетей наружных. Поэтому стараемся, будем доводить эту цифру, надеемся, до 4 до конца года. Вот в таком русле работаем, чтобы зимой, скажем так, было проще людям, так как уже условия совсем другие. Поэтому мы стараемся в летний период менять как можно больше сетей. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стеренков, Олександр Уваров. Новини Харків. Їхнє завдання – максимально швидко та якісно провести свої роботи, щоб узимку харків'яни з двох районів були з гарячою водою та теплими батареями. Тож цим самим зараз і займаються. Слобідський район. Тут міські тепловики проводять реконструкцію магістралі, що вже працює понад 40 років. І без поривів ці історії не обійшлося, бо труба стала іржавіти. Ділянка теплової магістралі по вулиці Зерновій служить для теплопостачання Слобідського та Основ'янського районів. Живить споживачів 121 жилий будинок, 5 шкіл, 1 дитячий садочок та 14 відомств. Ця ділянка була введена в експлуатацію в 1982 році. За два останніх роки було виявлено біля 16 дефектів, тому вирішено міняти трубу металеву на трубу ППУ діаметром 630. Протяженість каналу 594 метри. Управлением ремонтом на сегодняшний день то, что запланировалось еще в начале ремонтной кампании, все объекты выполнены. Это по улице Шекспира, Шевченковской, мы поменяли 800 метров трубопроводов. Это 66-я магистраль на Слободском филиале, тоже почти до километра труб поменяли. Ну, при этом, при всем, мы еще занимаемся установкой запорной арматуры по городу, где есть необходимость. И на данный час мы меняем участок именно силами управления ремонтом, ну, будем говорить, что собственными силами тепловых сетей. Меняем участок 340 метров трубы диаметром 600 на улице Рыбалка. И вот определенно мы сейчас стоим на теплотрассе по 64-й магистрали, будем менять почти 1200 метров трубопровода. Объем работы
по замене основном, конечно, магистральных трубопроводов очень большое, и это дает нам основание, говорит о том, что действительно у харківчан тепло и горячая вода будет. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Новини Харків. Уже найближчим часом двірники різних районів Харкова отримують ось ці новенькі візки для прибирання. Для комунальників їх спеціально виготовляють працівники КП «Харків-Благоустрій». Розповідають, хоча схожий інвентар колись уже використовували в місті, цього разу його дещо покращили та модернізували. Ми промоніторили всі візки, які використовуються не тільки у нашій державі, а й в Європі. І отакі приблизно такі візки ми ще отримували у нашому місті, у місті на Євро-2012. Вони відповідно були набагато слабішими. Ми усилили їх, модернізували і ми зробили найкраще те, що на сьогодні воно існує. Об'єм баку 90 літрів. Конструкція, запевняють у КП, надійна, фарба зносостійка. Тож візки мають слугувати доволі тривалий час. Він багатофункціональний. Він і для підбору сміття, і там буде на тій стороні місце для солі чи соляної суміші. Він передбачений для того, щоб тут закріпити і всі знаряддя для двірника. І саме основне, він легенький і він компактний. Після роботи контейнер ставиться в контейнер, вони займають дуже мало місця для зберігання. Валерій Білокудря додає, у подальшому планують виготовляти до сотні таких візків на місяць. Ми повинні зробити таке знаряддя, щоб воно працювало і не ламалося, і на довгі роки. Ну і крім того, економія. Економія на все те, що ми використовуємо на виробництві цих візків, воно харківське виробництво, починаючи із контейнера, метал, працівники наші. І тим самим ми обходимо дуже багато надбавок, які лягають на ціну цієї продукції. Наразі ж у Харкові є понад 1500 двірників, і всіх їх незабаром мають забезпечити таким інвентарем. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків. Пройти нею було можна, але дуже акуратно, уважно дивлячись під ноги. А от під час дощів це завдання було набагато складніше, адже від покриття майже нічого не залишилося. Цю ділянку вулиці Мефодіївської у Слобідському районі дуже добре знають місцеві мешканці, як напрямок. Нині це вже в минулому, за справу взялися міські шляхоти. Даний час виконуємо ремонтні роботи на вулиці Мефодіївській на ділянці довжиною приблизно 150 метрів. На даній ділянці вулиці було відсутнє повністю дорожнє та тротуарне покриття, тому було прийнято рішення відремонтувати. На даний час, як ми бачимо, проводяться роботи вже з асфальтування тротуарів. Буде заасфальтовано близько 400 квадратних метрів пішохідних доріжок, а також в подальшому буде відремонтовано і заасфальтовано близько 600 квадратних метрів проїжджої частини. Було демонтовано старий асфальтобетон та стару основу під тротуари. Потім було влаштовано нові шари зі слоїв щебня та оцілу, встановлений новий бордюрний камінь. Бортового каменя дорожнього було встановлено близько 240 погонних метрів, а тротуарного – близько 200 погонних метрів. Силами нашого підприємства проводяться ремонтні роботи по всьому місту, а саме на вулицях Мироносицькій, провулку Рижевському, вулиці Салтівське шосе, Полтавський шлях, вулиця Академіка Богомольця, проспект Альошина та вулиця Основ'янська. На деяких ділянках ремонтуємих вулиць можливе обмеження руху для пішоходів та автовласників. Просимо вибачити нас за тимчасові незручності, бо ми стараємось якомога швидше і якісно виконати свої роботи, щоб харків'яни могли з комфортом пересуватися вулицями нашого міста. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Новини Харків. Уже півтора роки прифронтовий Харків живе в умовах війни. Попри це, до мегаполісу повертається все більше містян. Продовжують приїжджати і мешканці деокупованих чи небезпечних населених пунктів України.
Увесь цей час місто підтримує людей, намагається забезпечити житлом, гуманітарною допомогою, а також залишає безкоштовними деякі послуги, наприклад, проїзд у громадському транспорті. Скільки ще це триватиме та як розвиватиметься місто найближчим часом, мер Ігор Терехов обговорив із медпрацівниками Салтівського району. Сьогодні паркування безкоштовне, але цього це буде якийсь певний час. Нам потрібно працювати над доходною частиною бюджету міста, і ми над цим дуже ретельно працюємо. Ми зараз інвентаризуємо дуже багато різноманітних договорів, дуже багато працюємо над цим, що потрібно переглянути. Бо, знаєте, до війни це одне життя, під час війни це друге життя, після війни теж ще інше життя. Про плани на майбутнє, нові проєкти та відбудову Харкова Ігор Терехов розповів і лікарям Немишлянського району. Встигли обсудити перспективи щодо впровадження комбінованої форми освіти для школярів, закупівлю сучасного електротранспорту, а також реалізацію нестандартних послуг від міста. Ми зараз створюємо свій ЄРЦ, ми створюємо свій, знаєте, дуже багато таких сервісів, які будуть. Причому картку харків'янина потім ви зможете як приложення закачати до свого телефона і користуватись вже без пластику. Це зручно буде. А наприкінці зустрічей медичні працівники отримали подарунки та привітання з нагоди прийдешнього професійного свята. Я щиро вдячний вам всім, щиро вдячний за вашу роботу, за те, що ви в Харкові, за те, що ви даєте допомогу нашим харків'янам, мешканцям міста Харкова, надаєте медичну допомогу, психологічну допомогу, емоційну допомогу. Бо це зараз дуже-дуже необхідно усім в ці жахливі часи, які ми з вами переживаємо разом. Тому хочу побажати вам усім міцного здоров'я вже ж, щастя, як найшвидше перемоги, миру. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Новини Харків.